хочу, щоб мені під слово роз'яснили, коли мене було виписано, на підставі чого, чому мені не надається лікування. Сядьте, будь ласка. Григорьевич, немножко занят, сейчас перезвоню. Дивні речі відбуваються. Мене виписують, а я про це дізнаюсь від сестри. Якщо я заступив на чергування о 9 годині 26 травня, да? І мені було повідомлено, що ви виписали з цього закладу 25 травня по 10.30, яке відношення я маю до цієї заяви. Ця заява має... Ви її прийміть і направте головному лікарю. Зараз головного лікаря немає, по-перше. По-друге, ви маєте цю заяву донести до головного лікаря самотужки, бо тут має бути що? Номер входящий. Якщо входящого номера нету, ну, тоді це заявлення розглядатися не буде. Я не уповноважую. Ви мене відмовляєтесь прийняти я заяву. Я не маю права по своєму статусу приймати це заявлення. Ви розумієте? А коли можна до головного лікаря попасти? Вівторок. Коли він? У вівторок. Он є офіційно. Тобто, а до вівторка мені що? Мені помирати чи мені руку відрізати може собі до вівторка? Я ж вам спочатку нашої співрозмови довів, що я знаходжуся на чергуванні добовому з 9 години 26 травня. А ви були виписані з цього відділення? Ваші медичні обов'язки зобов'язують вас відмовляти пацієнтам. В чому я вам відмовляю? Якщо ви потребуєте, я вам кажу, що я потребую. Якщо ви потребуєте якої медичної допомоги, зараз ви потребуєте. Мені треба зробити перев'язку. Запаморочення, перев'язку не робили взагалі. Питання яких нема. Зараз зробимо перев'язку. Питання яких нема. Це вже інша справа. А що, від нього якісь такі, от тільки заява стака до мене поступила, а не касає моєго Ні, а чому він повинен прохати про те, що йому зробили перев'язку? Ви чуєте мене, що він офіційно виписан цього відділення 25 травня о 10.30. Яке відношення я маю до цього? Ну, це дивує. Це дивує, що людині зробили операцію, на другий день виписують. На цей же день. Добре, а чому документи не вручили? Є якийсь порядок? Ну, реально він не знав про це. Ви чуєте мене, що я черговий... Ну, може ви і не винні, але хтось винен тут? Це не може так бути. Не винен. Ці постулати має ваш адвокат чи ви. Це я до цього ніякого відношення не маю. Добре, зрозуміло. Я звернусь в інший медичний заклад, а заяву я Гарно, знаю. Але пусть тебе поки що переглянуть, перемикають. Я не хочу тут проходити медичне лікування з таким ставленням. Я поїду в інший заклад.